Вживання психоактивних речовин, їх типи та наслідки вживання. Частина друга. У попередньому відео ми поговорили про різні класифікації психоактивних речовин та більш детально розглянули опіати та опіоїди. Це відео буде присвячено іншим чотирьом категоріям пар. Депресанти ЦНС. Найбільш розповсюджена речовина цієї групи – алкоголь. Через те, що він є легальним, пов'язані з його вживанням проблеми, як правило, розглядаються окремо. До цієї ж групи відносяться барбітурати, транквілізатори бензодіазепінового ряду, гамма-оксимасляна кислота, ГОМК, а також інші снодійні та заспокійливі препарати, такі як зопіклон. Певним чином до цієї групи можна також віднести прегабалін, який має виражену протибольову властивість. Барбітурати – це хімічні сполуки на базі барбітурової кислоти. До цієї групи входять гексенал, пентобарбітал, амобарбітал, фенобарбітал та інші. Вони використовуються в медицині як снодійні, заспокійливі, протисудомні препарати, засоби для наркозу. У певній кількості викликають стан сп'яніння, чимось схожого на алкогольне. Вживаються як перорально, так і шляхом внутрішньовенних ін'єкцій. У останньому випадку стан ейфорії виникає практично на кінчику голки. Проявами стану сп'яніння, характерного для барбітуратів, є різкі емоційні перепади та реакції, неуважність, втрата контролю над своїми думками і почуттями, розслабленість або, навпаки, психологічна напруга. У поведінці спостерігається непередбачуваність дій, нелогічність вчинків, поведінка, що суперечить здоровому глузду. Зовнішній стан барбітурової інтоксикації нагадує стан алкогольного сп'яніння. Фізіологічні зміни, розширення зіниць, порушення координації рухів, п'яна хода, сонливість, зниження тиску та температури тіла, запаморочення, втрата свідомості тощо. При вираженій інтоксикації – повна дезорієнтація в просторі, втрата відчуття реальності та часу, провали у пам'яті, незв'язне мовлення, втрата контролю над рухами, нерегулярне дихання, іноді проміжок між вдихами може становити понад 10 секунд. Блювання, що супроводжується мимовільним сечовипусканням. Характерним проявом стану інтоксикації депресантами є втрата контролю за кількістю прийнятої речовини, що часто призводить до летальних передозувань. Враховуючи ризики, лікарі останнім часом значно менше призначають барбітурати. Це вплинуло на наявність цих препаратів на наркосцені. Замість них призначають більш безпечні препарати бензодіазепінового ряду, які також мають властивість пригнічувати діяльність ЦНС, але їх ефекти більш м'які, а терапевтична широта, тобто діапазон доз, які не викликають отруєння, значно більша у порівнянні з барбітуратами. Ці препарати знайшли своє місце у лікуванні неврозів, судомних станів, безсоння. В Україні найбільш поширені діазепам, феназепам, гідазепам. Вони відрізняються різною силою седативного ефекту. Хронічне вживання депресантів призводить до росту толерантності та розвитку залежності з абстинентним синдромом. Цей стан супроводжується тривогою, безсонням, підвищенням артеріального тиску. При тяжких формах спостерігається галюцинації, а найбільшу небезпеку створюють судоми та епілептичні напади, які можуть закінчитись смертю людини. Саме тому у випадках значної залежності припинення вживання снодійних та транквілізаторів проводиться поступово під контролем лікаря. Крім барбітуратів та бензодіазепінів, до групи депресантів можна віднести цілу низку психотропних препаратів, які мають пригнічуючий вплив на ЦНС. Це снодійні – зопіклон, оксибутірат натрію, бутірат, буратіно, деякі інші. На поточній українській наркосцені з цього списку присутні фенобарбітал, діазепам, зопіклон.
Вживання депресантів часто супроводжується із вживанням інших психоактивних речовин, наприклад, опіоїдів, що змінює як картину стану сп'яніння, так і стану відміни. Також речовини цієї групи використовують і споживачі інших пар, коли хочуть полегшити прояви синдрому відміни. Ризики вживання депресантів ЦНС. Певні ризики пов'язані із станом сп'яніння, який викликаний депресантами ЦНС. Дискоординація рухової сфери, зниження реакції сприяє підвищеному травматизму та інцидентам на транспорті. Емоційна нестабільність та зниження самоконтролю призводить часто до немотивованої агресії та кримінальних вчинків. Неможливість контролювати дозу в стані сп'яніння має наслідком передозування, що призводить до коми або навіть смерті. Передозуванню також сприяє комбіноване вживання снодійних та заспокійливих засобів з опіоїдами. Хронічне вживання речовин цієї групи формує залежність, в структурі якої проявляються і підсилюються прояви ураження ЦНС – амнезії, зниження інтелекту, тремор, порушення координації рухів. Абстинентний синдром може також містити прояви значних порушень психіки, галюцинації, маячні розлади, судоми та судомні статуси. Вживання цих речовин шляхом ін'єкцій створює ризики передачі інфекцій, що передаються через кров. Обіг більшості препаратів цієї групи поза медичною сферою є криміналізованим, тому є актуальними також і соціальні проблеми, пов'язані із ув'язненнями, обмеженим доступом до медичних та соціальних послуг, безробіттям. Група стимуляторів ЦНС. Стимулятори – це засоби, які викликають відчуття припливу сил, бадьорості, енергії, покращують настрій, послаблюють негативні емоції, пригнічують відчуття голоду, спраги, сонливості. Багато з них використовуються в медицині при астеніях, загальмованості, для підвищення продуктивності праці з метою пригнічення апетиту, лікування синдрому порушення активності й уваги, посттравматичних стресових розладів тощо. До цієї групи пар відносяться ефедрин, амфетамін, метамфетамін, ефедрон, джеф, мулька, мефедрон, меф, метилендіоксиметамфетамін, МДМА, екстазі, метилфенідат, МДПВ та його похідні, солі, кокаїн, кат. Більша частина цих стимуляторів синтетичного походження. Деякі стимулятори можуть виготовлятись споживачами в домашніх умовах. Така практика поширена й в Україні. Сировиною виступають звичайні ліки, які містять ефедрин або псевдоефедрин і купуються в аптеках. Хімічний процес є досить складним та передбачає використання токсичних реактивів. Механізм дії стимуляторів пов'язаний із підсиленням діяльності дофамінової системи ЦНС та вегетативної нервової системи. Вживаються стимулятори різними способами – перорально, інтраназально, шляхом внутрішньовенних ін'єкцій. Під дією стимуляторів у людини покращується настрій, зникає втома, сонливість, прискорюється мислення, загострюються відчуття, покращується реакція, пришвидшуються рухи. З боку вегетативної нервової системи спостерігається підвищений пульс та артеріальний тиск, розширені зіниці. Стимулятори типу амфетаміну, мефедрону, кокаїну підсилюють сексуальний потяг. Під дією стимуляторів пришвидшується водний обмін, виведення натрію з організму. При формуванні залежності провідним чинником є саме психічний потяг, бажання знову отримати ефект стимуляції. Це веде до періоду постійного вживання, так званого марафону, який закінчується психічним виснаженням і часто супроводжується психозом. Проявами психічного стану є порушення мислення, маячення, слухові та тілесні галюцинації.
Стимулятори групи амфетамінів взаємодіють з іншими лікарськими засобами, які впливають на систему цитохромів П450, наприклад, ретонавір, який пригнічує деякі ферменти цієї групи, може призвести до підсилення ефектів стимуляторів. Також недопустиме поєднання стимуляторів з деякими видами антидепресантів – інгібітори МАО. Зверніть увагу, препарат тенофовіру дезопроксилу фумарат емтрицитабін TDF FTC, який затверджено для доконтактної профілактики ДКП, не має значущих взаємодій з метадоном. Негативні наслідки та ризики вживання стимуляторів. Надмірне збудження ЦНС, викликане стимуляторами, веде до порушень у водно-сульовому балансі, недостатність води та натрію, гіпертермії, тахікардії, яка часто супроводжується аритміями, підвищенням артеріального тиску і згущенням крові на фоні зневоднення, що провокує інсульти. Виснаження ЦНС веде до розвитку психозів із шизофреноподібною симптоматикою, які у деяких випадках можуть тривати досить довгий час. Важливим фактором ризику є підвищення сексуального потягу, яке часто супроводжується розширенням кола сексуальних партнерів і практикою незахищеного сексу, що підвищує ризики інфікування ВІЛ та ІПСШ. При наявності у вуличних стимуляторах інших реагентів, що трапляється досить часто, можливий розвиток викликаної ними патології. Так, наприклад, при систематичному вживанні ефедрону Джеф Мулька, при кустарному виготовленні якого застосовується перманганат калію, спостерігаються явища марганцевої енцефалопатії у вигляді паркінсоноподібного синдрому. При вживанні метамфетаміну, при виготовленні якого використовуються сполуки фосфору, спостерігається фосфорний некроз щелепи. З точки зору ризиків передачі ВІЛ та інших інфекцій, вживання стимуляторів можна вважати суттєвим ризиком, з огляду, перш за все, на ризиковану сексуальну поведінку, а також практику ін'єкцій із спільним використанням інструментарію. Галюциногени – це група пар, головною дією якої є зміни психічного стану з порушенням сприйняття у вигляді галюцинацій, порушенням сприйняття часу, особистості та навколишнього середовища. Ще одна назва цих речовин – психодизлептики. Вживання галюциногенів здійснюється зазвичай пероральним шляхом, і тому ризики, пов'язані з інфікуванням або передачею інфекцій, мінімальні. Також незначними є прояви синдрому залежності. До цих пар відносяться ЛСД, псилоцибін, мескалін та деякі рослини, гриби, кактуси. Останнім часом розглядаються можливості використання цих пар у лікуванні деяких психічних розладів – депресії, неврози, залежності. Канабіс та інші пар. Деякі види конопель містять речовини з групи канабіноїдів, які при вживанні викликають специфічний стан сп'яніння. Вживання йде зазвичай шляхом куріння або перорально. Ін'єкції не застосовуються. У більшості випадків вживання конопель носить рекреаційний характер. Мають місце випадки залежності. Незначний рівень ускладнень, а також те, що канабіноїди мають певну терапевтичну цінність, призводить до того, що країни поступово знімають законодавчі обмеження для вживання конопель, як з медичною метою, так і з метою задоволення. Останнім часом з'явились нові синтетичні аналоги канабіноїдів. Їх розповсюджують в сумішах для паління, так званих спайсах. Така практика пов'язана з намаганням наркоторговців обійти обмеження законодавства. Синтетичні канабіноїди більш токсичні за природні, часто викликають психотичні розлади, отруєння, в тому числі і летальні. Як і галюциногенні пар, речовини групи канабісу мало впливають на ризики зараження ВІЛ-інфекцією або іншими інфекціями, які передаються через кров. Підіб'ємо підсумки. Психоактивні речовини – це широка група природних та синтетичних сполук, які мають досить різні ефекти, а також і ризики, пов'язані з їх вживанням.
Ці ризики пов'язані як з ідеєю самих пар, залежність, передозування, психічні розлади, так і з контекстом і способом їх вживання. Передача інфекцій через спільне використання інструментарію, незахищений секс, соціальні ризики, пов'язані з криміналізацією споживання. Рівень небезпеки та ризиків багато в чому залежить від конкретних пар. Ми розглянули 4 категорії пар. До депресантів центральної нервової системи ЦНС відносяться алкоголь, снодійні та транквілізатори. Хронічне вживання депресантів призводить до зростання толерантності та розвитку залежності з абстинентним синдромом.